Різдвяний піст дає можливість християнину підготуватись до величного свята Різдва Христового. Готуючись до Різдва, кажуть священики, треба помиритися із ближніми, простити всі образи та повернути борги, аби з чистим серцем перед людьми і перед Богом зустріти новонароджене дитятко. Перед кожним великим святом, чи це є перед Пасхою, правда? Чи це є перед Успінням Пресвятої Богородиці, чи перед святом Верховних Апостолів Петра і Павла, є своєрідне приготування до цих свят. Не виключенням є і свято Різдва Христового, яке, по суті, являється і дорівнює по своїй важливості свято Великодня, тобто Пасхи Христової. І тому цей піст, він якраз триває 40 днів, і він за мету має якраз безпосереднє підготування людини до прийняття у своє серце насамперед новонародженого Христа. Церква вчить, що необхідно постати насамперед духовно. Щирий піст пов'язаний із молитвою, покаянням, викорінюванням злого, прощенням образ. Чим глибше покаяння людини перед Богом, тим більше радості від прощення, більше миру і спокою в серці. І тоді людське серце стає наче духовним вертепом, тими ясельками, де Мати Божа на Різдво покладе свого Ісуса. Піст має два аспекти, як і духовний, так і тілесний. Якщо ми говоримо, що я себе обмежую від певного роду їжі, то це є тільки піст тілесний. Його можна порівняти буквально з простим голодуванням. Але якщо ми ще й на меті маємо і щось духовне, тобто я утримуюся від їжі і одночасно веду духовний християнський спосіб життя, не сварюся ні з ким, не бажаю зла комусь, не говорю поганих слів, навпаки, стаю прикладом до наслідування. Ось це є, по суті, правдивий піст. Триватиме Різдвяний піст 40 днів, до 6 січня включно.